Нагадування середи до вашої уваги. В студії працює Світлана Комлєва. Чим запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтесь вже за мить. Сесійні рішення, підсумкове засідання. Відсудила прецедентний випадок. Зустрічали бійців, повернення героїв. 101-й день народження, родинне свято. Конкурс колядок, свято для малечі. Верховна Рада оприлюднила закон про державний бюджет України на 2017 рік. Нормативний акт набуває чинності 1 січня 2017 року. Документ передбачає доходи бюджету у сумі трохи більше 731 мільярда гривень. Видатки бюджету на наступний рік передбачено у сумі 800 мільярдів гривень. У 2017 році прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць пропонується встановити у розмірі 1544 гривні. З 1 травня – 1624 гривні, з 1 грудня – 1700 гривень. Нагадаю, 21 грудня Верховна Рада ухвалила держбюджет. Президент підписав його 26 грудня. Кабінет міністрів України затвердив виплату академічних стипендій студентам вищих навчальних закладів на підставі рейтингу та мінімальну стипендію на рівні 1100, підвищеної 1600 гривень з 2017 року. Відповідне рішення прийняли на засіданні уряду. Для окремих важливих спеціальностей розміри стипендій будуть підвищені. Вчителі математики, інформатики, природничих наук, студенти деяких інженерних спеціальностей, гірська та нафтогазова справа отримуватимуть 1400 гривень, а підвищено 2360 гривень. Із 2017 року стипендії отримуватимуть не всі студенти з усередненою четвіркою за сесію, а ті, що посіли найвищі місця в рейтингу, складеному вишами. На 90% місце в рейтингу визначатиме навчальна успішність, а на 10% – критерії, що запропонує ВНЗ. Підсумкова сесія. У Мукачеві засідали міські обранці. Депутати затвердили бюджет на 2017-й, також розглянули низку інших важливих для міста питань. Більше про хід засідання Алла Легеза. 27 депутатів зібралися на позачергову сесію Мукачівської міської ради. На порядку денному 17 питань. Розпочали зі змін до бюджету міста на 2016 рік. Згодом затвердили рішенням більшості статутні питання закладів охорони здоров'я, майнові програми, ухвалили програму співфінансування придбання житла для сімей загиблих у зоні АТО. Державний бюджет 700 тисяч гривень, і з міського бюджету передбачаємо понад 400 тисяч гривень для придбання житла. Програму підтримки комунального підприємства «Громадський транспорт», що запрацює у місті уже наступного року, обговорювали чи не найбільше. Знову таки йшлося про виділення коштів на закупівлю автобусів. Дуже цікавить, я думаю, всіх мешканців міста, на якому транспорті будемо їздити, тобто виробника, який буде виробляти, щоб ми знали, що це за виробник. І щоб через рік нам не треба було закупляти нові автобуси. Ми до цього питання також відносимося трошки так скептично, тому що не віримо в ефективність комунальних підприємств. 90 мільйонів – це значні кошти для бюджету. Міський голова міг би запропонувати забрати всіх перевізників і запропонувати їм такі умови, щоб вони за свої кошти оновили свій автопарк. Депутати обговорювали також компенсацію коштів міським перевізникам за проїзд пільговиків хоча б наступному році. Але відповідного проекту повернення грошей немає. Це питання знову розглянуть тільки у лютому. Проте уже є програма компенсації пільгового проїзду у розмірі 5 мільйонів для підприємства, що лише на папері. У нас є кошти для компенсації пільгового проїзду також для нашого підприємства. Ми все чули, міський голова сказав, що ми на цей раз не кинемо перевізників. Якщо програма буде прийнята в лютому, я не готовий сказати, тоді договори заключаться тільки з лютого, напевно. Тобто, можливо, січня вони вже також втратять. Чимало запитань у присутніх було і до директора ММКП «Муніципальна поліція» В'ячеслава Романа. Зокрема, щодо того, як підприємство планує витратити виділені кошти. Виникає враження, що розходи даного органу є державною таємницею. Так як сума не розписана і статті розходів, ми їхні не знаємо. Є пропозиція розписати дану суму. Я рахую, що якщо приносять якусь програму муніципальній комісії, значить поліції, значить, має бути розписані кошти, які ми виділяємо, і для чого. У міській раді пообіцяли покращити роботу муніципальної поліції, де з наступного року відбудуться структурні зміни. Наостанок заслухали інформацію про бюджет міста на 2017 рік. Фінансовий ресурс міського бюджету на 2017 рік при доопрацюванні збільшено на 109 мільйонів гривень. Та в цілому складає 1 мільярд 2 мільйони 700 тисяч гривень. Наступна сесія міської ради відбудеться уже у лютому наступного року.
Більше половини злочинів, які скоюються на Закарпатті, це крадіжки та шахрайства. Протягом січня-листопада 2016 року правоохоронні органи Закарпаття облікували майже 10 тисяч кримінальних правопорушень. З них 39% тяжкі та особливо тяжкі. Крім того, зареєстровано 36 умисних вбивств і замахів на вбивство. 55 умисних тяжких тілесних ушкоджень, 11 зґвалтувань і замахів на зґвалтування. Кількість крадіжок за цей період становила 4075, шахрайств – 486, грабіжів – 212, хабарництва – 65, розбоїв – 35, вимагання – 7. Правоохоронці за цей період виявили 11 осіб, які скоїли злочини у складі трьох організованих груп. За 11 місяців цього року виявлено 2173 особи, які вчинили злочини. 23% з них раніше вже ставали на злочинний шлях. 19% знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Більшість підозрюваних, 74%, працездатні особи, які на момент скоєння злочинів не працювали та не навчались. Мухачівські патрульні затримали нетверезого водія, який перевозив нелегалів. Вночі близько 2 години на вулиці Фурманова мухачівські патрульні зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Правоохоронці відразу помітили ознаки алкогольного сп'яніння та зі згоди водія провели тест, який показав результат у 2 проміли. В салоні авто патрульні побачили двох неповнолітніх молодиків, які виявилися громадянами Народної Республіки Бангладеш, однак при собі документів не мали. Їх доставили до Мукачівського відділку поліції для встановлення всіх обставин, а на водія склали адмінпротокол. Два зіпсовані колеса, 9 місяців судової тяганини і врешті-решт компенсація у розмірі 12 тисяч гривень. Мукачівка – одна з трьох водіїв, постраждалих внаслідок ДТП 24 лютого на вулиці Ілони Зріння біля Паланківського мосту, виграла суд у ремонтників та вже отримала відшкодування. Більше розкаже Ірина Ковальчук. 10 300 гривень на ремонт коліс, 308 за огляд авто, 1500 гривень моральної шкоди. Таке рішення прийняв Мукачівський міськрайонний суд у справі Олени Ціви. Мукачівка після 7 судових засідань таки відсудила і вже отримала грошову компенсацію. Суд проходив майже цілий рік, тому що десь 7 засідань було. Воно довготривалий процес, ми розуміємо, що то не все так просто. Але, слава Богу, рішення позитивне є і вже виплачені кошти. Ремонтно-дорожня служба відшкодувала 12 658 гривень. Нагадаємо, біля 9 ранку 24 лютого пані Олена зателефонувала до редакції, аби повідомити про ДТП на вулиці Ілони Зріні біля Берегівського мосту за участю трьох автівок. Знімальна група одразу вирушила на місце пригоди. Водія «Фольксвагена» мене застали на місці, він замінив резину на двох пошкоджених колесах і поспішив на роботу. Інші постраждалі розповіли подробиці. Я їхала в сторону вулиці графа фон Шемберна до замку і, проїжджаючи калюжу, не підозрюючи, що там буде серйозна яма, проїхала, почула якийсь незрозумілий звук, в результаті якого прорізані два колеса машини і, напевно, і пошкоджений диск машини. Попав у яму, одразу розрізав два колеса. Після мене десь через хвилин 10 ще одна машина попала, теж розрізала два колеса. І десь через півчаса ще одна «Тойота» розрізала два колеса. Три машини зразу. Постраждалі викликали поліціянтів, комунальників та евакуатор. Патрульна поліція відреагувала на виклик, прибула на місце пригоди і склала акт за фактом ДТП. На лінії 102 поступив дзвінок про пошкодження автомобіля, так як громадянин проїжджав і в'їхав в яму. Так, і от два колеса розрізав собі. Саме поліціянти і порадили постраждалим відстоювати свої права. Та подала позов до суду лише пані Олена. Звернулася до юриста, який оформив зі мною позовну заяву, оформили всі документи, зібрали всі довідки з сервісу, автосервісу, від магазину, в якого ми придбали нові колеса, ну і вже чекали рішення суду. Справа, яку виграла Мукачівка, прецедентна, адже може слугувати прикладом для водіїв, які потрапили у подібну халепу. При відшкодуванні випадки є, відповідно, достатньо довго проходить період відшкодування, коли вже йде підстава рішення суду через виконавчу службу, тому що це державний орган, він відповідно має якісь статті захищені, незахищені, бюджет йде через спеціальне провадження, фінансування, але такі випадки є і воно проходить достатньо, скажімо, 2 роки пожвавіше такої практики. Але водночас люди є непроінформовані і мотивують це дорожнечою і тяганиною судовою. Але іншого випадку, на жаль, немає захистити свої права та законні інтереси.
Відстоювати свої права радить і сама пані Олена. Не треба боятися відстоювати свої права в рамках закону. І закликаю всіх водіїв і всіх небайдужих жителів нашого міста, України, в принципі, боротися за свої права не тільки на дорогах, а всюди. Я думаю, ми будемо перемагати, і тоді всі наші служби, всі наші комунальні організації будуть знати, що люди вже звертаються, люди виграють справи і, відповідно, напевно, будуть звертати більше увагу на догляд за дорогами, на надання, на якість надання послуг. Україна посіла 74-те місце у рейтингу найкращих країн для бізнесу, а от Швеція, за версією журналу Forbes, у 2017-му буде найкращою. Скандинавська країна вперше очолила рейтинг авторитетного видання, до якого входять 139 країн. Для порівняння, Польща у рейтингу посідає 31-ше місце, Угорщина – 41-ше, Грузія – 43-ті, Румунія – 45-те, Молдова – 77-ме, а Росія – 79-те. Задля подальшого активного міжнародного співробітництва з угорським регіоном обласні обранці затвердили відповідну програму. У ході третього пленарного засідання п'ятої сесії облради обласні депутати схвалили рішення про затвердження програми розвитку співробітництва між Закарпатською обласною державною адміністрацією, Закарпатською обласною радою та загальними зборами області Сабалч-Сатмар-Берег, Угорщина. Програма передбачає активізацію інвестиційного співробітництва, встановлення ділових контактів та співпраці між бізнесовими структурами, сприяння підвищенню ефективності використання туристичного рекреаційного потенціалу двох областей, проведення низки культурно-мистецьких програм. З 1 січня 2017 року Україна запроваджує особливі умови преференційної торгівлі одягом, що був у використанні. Про це інформують фахівці Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. У відомстві зазначають, зокрема, про зниження ставки ввізного мита на 1% пункт щорічно впродовж перших 4 років до повного їх скасування у 5-му році. Разом із щорічним скасуванням ввізного мита в Україні запроваджується вхідна ціна, визначена у євро за кілограм чистої ваги вказаного товару. Якщо заявлена митна вартість буде вищою, ніж вхідна ціна, мито буде справлятися відповідно до угоди за заниженою ставкою. Якщо митна вартість буде меншою за вхідну ціну, мито буде справлятися за ставкою митного тарифу України. До Ужгорода повернувся 15-й окремий батальйон 128-ї гірсько-піхотної механізованої бригади, бойовики перебували на сході країни понад 10 місяців. За цей час пройшли найгарячіші точки. Зустріти своїх героїв прийшли рідні, волонтери та небайдужі краяни. З квітами та національними стягами. Так зустрічають своїх захисників волонтери та рідні. Військовики ж не приховують своєї радості, що вже повернулися додому. Після майже року війни – втомлені, але неймовірно вдячні за теплий прийом. Рідні та близькі, я особисто, наш колектив, дуже вам дякуємо за вашу підтримку. Тому що саме основне – це ваша підтримка, яка впливала на нашу службову та бойову діяльність. Щиро вам дякуємо, великий вам уклін. Слава Україні! Героям слава! Шахта Бутовка, водяне опитне. Це зависло від того, яка позиція була. Було, що ми стояли за 400 метрів, там було 200 метрів, різні позиції були. Іноді було, що взагалі притулок. Ми не знаємо, ми відчули, а таке ми відчували. Ото саме, що ми зустріли свого брата, рідного, якого ми зустріли. Його чекали. Дуже довго чекали. До наша ненька Україна ж не. Нарешті ми його зустріли. Ми дуже сильно раді і будемо чекати все життя. Не може втримати сліз радості і дружина ще одного військовика В'ячеслава Харченка. Сьогодні усмішки чергуються зі сльозами, бо без чоловіка, зізнається, було дуже важко. Одно спасало, що внука нянчила і все. Ну, дзвонили там свято. Зазванювались постійно. Постійно переживав. Чоловік, за якого так переживала ця пані, у свої 53 пішов добровольцем і вже підписав контракт. Служити там – це бути справжнім чоловіком. І перш за все патріотом, доповнює військовик. Щоправда, героями ці завзяті вояки себе не вважають. Ти знаєш, за що ти воюєш? Ти воюєш за свою землю, ти воюєш за свою родину, за своїх дітей, за своїх рідних, близьких. І це не важко. Це треба просто почути це все в собі. Коли ти себе почув, ти будеш йти і ти будеш воювати. Із нас ніхто не вважає себе героями. Там ніхто не вважає, що він робить якісь героїчні якісь вчинки.
Ми просто захищаємо свою землю, тому що для нас це природне. За 10 місяців війни ці військовослужбовці пройшли найгарячіші точки, тому не обійшлося і без втрат. Шахта Бутівка, Опитне, населений пункт, і окраїни Донецького аеропорту та самого міста Донецька. Всі повернулися. На жаль, за період 10-місячного нашого перебування там, у нас ми маємо 9 загиблих. На ротацію з постійним місцем дислокації в Ужгороді ці герої приїхали ненадовго. Вже за лічені місяці сьогодні щасливі та усміхнені військовики повернуться назад з непереборним бажанням звільнити рідну землю. На Міжгірщині затримали майстра лісу за вимагання хабара за відпуск ялинок за заниженими цінами. Посадовець Держлісгоспу вимагав 10 тисяч гривень від жителя району за відпуск 170 ялинок за заниженими цінами. Під час одержання частини обумовленої суми в розмірі 4200 гривень його затримали. Наразі проводять першочергові слідчі дії та вирішують питання про затримання фігуранта справи та його можливого спільника. Працівники поліції перевіряють причетність інших посадовців міжгірського лісництва до вчинення кримінальних правопорушень. Кримінальний кодекс передбачає за одержання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі або службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна. У Воловецькому районі поліція зупинила авто з незаконно зрубаними ялинками. Біля села Підполозя Воловецького району правоохоронці виявили в автомобілі «Закарпаття» 40 незаконно зрубаних хвойних дерев. Автівкою керував житель села Подобовець Міжгірського району. Він пояснив, що немає документів на ці дерева, оскільки виявив їх зрубаними в урочищі Пугарчик на Міжгірщині. Свою причетність до рубки ялинок заперечив. Наразі триває слідство. У 8 областях України оголосили штормове попередження. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сильні пориви вітру очікують у Закарпатській, Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій областях. Пориви вітру очікують 15-20 метрів на секунду, у Карпатах – до 25 метрів на секунду. ДСНСники закликають громадян дотримуватися елементарних правил безпеки під час перебування на вулиці, намагатися не ходити попід розлогими деревами, а також триматись подалі від рекламних щитів та ліній електропередач. На Рахівщині відкрили пункти обігріву. Тут люди зможуть зігрітися, випити гарячого чаю та навіть підкріпитися бутербродами. Більше розкаже Яна Шершун. З пониженням температури переохолодження організму – не рідкість. Однак, на жаль, не поодинокі випадки, коли взимку люди замерзають просто на вулиці. Зазвичай це безхатьки. І саме для таких осіб у населених пунктах намагаються облаштувати пункти обігріву. Рахівщина – не виняток. Тим більше, що це регіон, де морози настають скоріше, а тримаються довше. Це Рахів, Ясіня, Богдан, Кублецька поляна, Бічки, Верхні Водяни. Я правил свій лікарня, так. Але це означає, що всі лікарі, вони знайомі, дежурні лікарі, ознайомлені з своїми обов'язками, типу, щоб вони у цей самий морозний час вони були готові надавати першу медичну допомогу по омороженню. Крім того, є один мобільний пункт обігріву. В першу чергу напрямлений на випадки обмороження на перевалі, тому що там якраз де є цей ярмарок, де проходить можливі такі випадки. Пункти обігріву знаходяться при медичних закладах. У Рахівську районну лікарню, де розташований один з них, за словами працівників, скаргами на переохолодження поки що ніхто не звертався. Він був створений у нас вже декілька років, пункт обігріву. Ну, в пункті обігріву у нас є, в принципі, ліжка, одіяла, напоїмо гарячим чаєм. І дамо і поїсти, якщо треба. Ми не лишаємо таких людей на вулиці. Отже, в пунктах обігріву люди зможуть зігрітися, випити гарячого чаю і підкріпитися бутербродами. Хоча медики сподіваються на якнайменшу кількість постраждалих внаслідок переохолодження. Відкрили після реконструкції. Реанімаційне відділення в обласному кардіологічному диспансері привели до ладу за кошти обласного бюджету. Це понад 650 тисяч гривень. За кошти Світового банку вдалося придбати медичне обладнання. Детальніше у сюжеті моїх ужгородських колег. Щороку на серцево-судинні хвороби в Закарпатті скаржаться до 1200 наших краян. На лікування до кардіодиспансеру звертаються близько 700 таких пацієнтів, більшість із яких з інфарктом міокарда. Тому реконструйоване реанімаційне відділення диспансеру неабияк покращить якість лікування. Відділення кардіореанімації потрібне для забезпечення надання ургентної медичної допомоги всім кардіологічним хворим. І навіть в зв'язку під час цього ремонту, під час цієї реконструкції, яка відбувалася на протязі
3,5 місяців хворі поступали. Щоб реконструювати відділення, знадобилося майже 4 місяці та 650 тисяч гривень обласного бюджету. Тепер нове приміщення розраховане на 10 ліжок та кімнати для медперсоналу. Демонтовані стіни, зроблена нова вентиляція, зроблені перетинки, перегородки для напівбоксів, зроблені поміняні вікна, зроблене відеоспостереження, сигналізація, комунікації під моніторування і так далі. Зроблені приміщення для середнього персоналу, приміщення і туалетні, кімнати для хворих. Сюди потраплятимуть пацієнти із серцево-судинними захворюваннями, які потребують реанімаційної допомоги. Зокрема, з інфарктом міокарда, з гострим порушенням ритму серця та в різних критичних станах, які загрожують життю. Обладнання, яке вдалося закупити за кошти Світового банку, дає можливість дізнатися усі показники організму пацієнта та дозволяє забезпечити його усіма необхідними засобами для лікування. Однак і при цьому деякі прилади потрібно докупити. Ведеться моніторинг електрокардіограми, ведеться моніторинг пульсу, тиску, значить, і так далі, всіх параметрів роботи серця. У нас в планах закупити обладнання для спостереження за хворими, це моніторну групу, нову центральну станцію, дефібрилятори, нові апарати ЕКГ. Дихальні апарати. Головний лікар Роман Соскида каже, що закупівля на процедурі торгів. Цим займається Департамент охорони здоров'я обласної адміністрації. Тож є ймовірність, що воно тут з'явиться уже наступного року. Але за ці кошти ВОДА планують закупити обладнання і для Хуцької ЦРЛ. Йде мова про суму десь біля 4,5 мільйонів доларів, за які ми купимо сучасне обладнання для кардіодиспансера і для відділення Хуцької ЦРЛ, де буде теж зроблений сучасний диспансер. Після відкриття приміщення недовго буде пустувати. Уже за день тут очікують як мінімум 3 пацієнтів. Як кажуть медики, лікування безкоштовне. На період новорічних та різдвяних свят «Укрзалізниця» призначила низку додаткових поїздів на популярних напрямках – Дніпро-Львів, Київ-Ужгород, Київ-Чернівці, Київ-Суми та Київ-Хмельницький. Загалом на зимові свята до послуг пасажирів вже 36 додаткових поїздів у різних напрямках. На 228 рейсів – це понад 300 тисяч місць. Наразі на період з 23 грудня по 11 січня призначені додаткові поїзди і на Закарпаття. Зокрема, Київ-Ужгород, Одеса-Ужгород, Харків-Ужгород та Львів-Ужгород. Віфлеємська зіронька стартувала. Конкурс різдвяних колядок, який щороку проводять на Рахівщині та Тячівщині, стартував традиційно у грудні. Фестиваль проводить 7-й рік поспіль за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Організатори кажуть, такі дійства надзвичайно потрібні, аби зберегти традиції та святкування Різдва. Учасники фестивалю «Віфлеємська зіронька» у Тячеві потішили колядками угорською мовою. У заході взяли участь творчі колективи дитсадків та шкіл району з угорською мовою навчання, зокрема Тячівського ДНЗ номер 5, Солотвинського імені Святої Анни, Тячівської ЗОШ імені Голоші, Солотвинської школи імені Боюї, а також недільної школи селища Буштино. Цей фестиваль проводиться кожен рік і, як зазвичай, проводиться в нашій школі. І тут беруть участь різні школи угорської національності і дитячі садочки. Перед початком свята помічник народного депутата України Василя Петьовки Степан Хома від імені нардепа привітав усіх присутніх із Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хай новий наступаючий рік стане роком оновлення, добра і спокою у нас і у ваших сім'ях. Щастя, здоров'я і успіхів всім вам. А юні колядники представили театралізовані номери із традиційними різдвяними персонажами – Дівою Марією, Йосипом, пастушками, волхвами і янголами. Славили народження Ісуса Христа, співали колядки і різдвяні пісні українською та угорською мовами. До фестивалю діти старанно готувалися протягом кількох місяців, кажуть батьки. Тож їх підтримка для юних театралів вкрай важлива. Хочу підтримати сина, мене обоє синів виступали. Менший із садика виступав сьогодні, а старший – з школи.
У 101-й рік енергії через край. На Міжгірщині свій особливий день народження відсвяткувала місцева старожилка. Як вітали бабусю, дивіться у наступному сюжеті. Василині Васильівні виповнився 101 рік. Секрет довголіття, за її словами, простий. Не нервувати і все сприймати з посмішкою. Невістка Олена, з якою проживає Василина Васильівна, каже, що бабуся дуже активна, а найбільше любить плести і жартувати. Я не знаю, чи я в сина віру, тільки багато, бо як вона переробила. Дуже много переплела, дуже много перешила, багато-багато шила. А робила, Господи, з землю, то страх Господний, що з худобою, з землю, з усім. Добре пам'ятає іменинниця життя в Чехословаччині, Угорщині, Радянському Союзі та Україні. Каже, що тепер легше. Колись, наприклад, дуже скрутно було з одягом. Доводилося самим прясти і ткати. Пригадує і традиційні дівочі посиденьки – вечорниці. Бувало вечорничими, у вечоріці дене, п'ядене, прийдуть хлопці, підкажу стоять. А дохошлі возле дивлять. А я кажу, а що ж я їм заспіваю, там не зайдуть. А й зачу їм казати, ой, на дворі твердий мороз, там хожий подуха. Не всі хлопці під возором, бо ти змерзнуть руха. Кажу, не всі хлопці під возором, заходи до хати. Паровідня веретено, нікому подати. Радість для бабусі не лише внуки, а й правнуки, і навіть праправнуки. У бабки 8 дітей. Онуків 18, так. Правнуків 21 і пра-пра четверо. Долучився до привітань з нагоди 101-го дня народження і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені іменинниці вручили цінний подарунок – холодильник. Квіти такі? Ні, дав вам. Господь небесний. Ну, а головний подарунок ви бачили – холодильник. Так що користуйтеся на здоров'я ще багато-багато років. У свою чергу бабуся подякувала за подарунки і презентувала народному депутату власноруч сплетені теплі шкарпетки. Василь Васильович, дай вам Бог дай здоров'я. Минулого тижня свій день народження відзначала єдина діюча в Закарпатті вузькоколійна залізниця Боржавська. В народі її називають Анця Кушницька. Її вважають своєрідним туристичним символом Виноградівщини. Про залізничну іменинницю – далі у сюжеті. 23 грудня 1908 року була введена в експлуатацію перша черга Боржавської вузькоколійки. Передусім залізницю використовували для перевезення деревини у Закарпатську низовину для її подальшого транспортування та переробки. Головна гілка пролягала уздовж річки Боржава, що й дало назву дорозі. Люди, які могли скористатися послугами залізниці, були не бідні. Є архівні дані, фотографії, знімки 14-го року, де проїхатися залізницею – це було, я би сьогодні порівняв, як полетіти літаком. Тобто це було статусно, це було і, звичайно, дорого, але це було, скажімо так, статус залізниці мала досить високий, як і громадський транспорт, але статусний. Уявіть собі, що на Боржавській вузькоколійці в той час вже були вагони двох класів, перший і другий клас. Тепер вузькоколійка діюча. Жителі Виноградівщини і Іршавщини активно нею користуються, однак лише тричі на тиждень. І їздять тільки два вагони, а влітку – три. Тільки три вагони є в ходу. І це дуже велика проблема, тому що є можливість відремонтувати ще десь три. Так би була можливість здійснювати винні тури, які ми робили у 2013 році. Щодо самого святкування дня народження, то його відзначали в одному із закладів Виноградова, власником котрого є нащадок італійців, які прокладали Боржавську вузькоколійку. Мої предки, це мій дідик, я маю прадідик, вони приїхали з Італії, це вони будували вузькоколійки. Це три сім'ї були – Коміното, Меніси і Яноті. Усім, хто долучився до святкування дня народження Анці Кушницької, розповіли історію її створення та подальші перспективи. Присутні серед відвідувачів екскурсоводи зазначають, що Боржавська вузькоколійка має великий туристичний потенціал, головне його розвивати. Туристична атракція, яка цікавить, звичайно, і нас, екскурсоводів, і туристів надалі, тому що знаємо, що дуже добре такий проєкт працює, як карпатський трамвайчик у вигоді. І, звичайно, такого заходу альтернативою може стати і наша Боржавська вузькоколійка, яка, звичайно, є якраз саме на території Виноградівського і, зокрема, Іршавського районів. Денис добре зазначає, що великою популярністю серед туристів вже користується тур до винних підвалів у селі Шаланки, через яке проїздить Анця.
Цього року це таким хітом стало для туристів з України. Це недільні тури, коли вони їдуть, наприклад, з станції Виноградів до станції Шаланки, де відвідують винний підвал у Ференца Раковці. Фактично, це досить популярно стало для багатьох туристичних фірм. Сьогодні про Анцю Кушницьку в основному дбають закарпатці, яким не байдуже, що буде з єдиною діючою вузькоколійкою у краї. Громадське об'єднання «Боржавська ініціатива» влаштовує різноманітні туристичні, винні, гастрономічні тури, аби популяризувати цю безумовно цікаву атракцію і збереження унікального діючого транспортного засобу. На цьому ставимо крапку. В студії працювала Світлана Комлєва. Що принесе нам день завтрашній, покаже час. Я ж бажаю приємного вечора. Побачимось на цьому ж каналі.